своїх платіжках сміляни помітили, що за грудень місяць вже СКП «Комунальник» прислав збільшені платежі за послугу. З чим це пов'язано? Так, насправді люди почали задавати питання, чи зріс у нас тариф. Станом на 1 грудня тариф у нас не збільшився. Тариф у нас діє той, який був затверджений рішенням виконавчого комітету ще в 2020 році. У нас збільшилась норма накопичення на одного споживача. Норма накопичення – це усереднений розрахунок споживання нашої послуги на одну особу. Норми накопичення, згідно чинного законодавства, повинні переглядатися раз на 5 років. Норми накопичення для населення у нас затверджені, останні, які були діючі до грудня 2022 року, були затверджені ще в 2014 році. З ходом кожного року проведений нами аналіз показав, що кожного року сміття у нас утворювалося і збиралося щороку більше. Так можу навести приклад, що в 2019 році це збільшилось на 3,5%, в 2020 році вже зросло на 28%, в 2021 році на 27% і за 9 місяців 2022 року на 32%. Постанова, яка регламентує перегляд норми споживання побутових відходів, вона затверджена Міністерством з питань житлово-комунального господарства, вона передбачає, як здійснюється розрахунок цієї норми. Нашим підприємством протягом 2021 року було проведено вимірювання і дослідження кількості побутових відходів на території нашої територіальної громади. Вимірювання ми проводили протягом 4 сезонів, так як цього вимагає наказ міністерства. Це було весною, літом, осінню і зимою. Кожної пори року ми брали тиждень, незалежно від графіку вивезення, бралися до уваги, як багатоповерхові будинки вимірювались, так вимірювалась кількість сміття і у мешканців приватного сектору. Хочу зазначити, що норма піднялася не тільки для споживачів категорії населення, а й для інших підприємств, установ і організацій. За результатами цього досліду вимірювання було пораховано, що норма споживання у нас таки дійсно зросла. І відповідно до цього нами були складені протоколи, зроблені розрахунки і подані на затвердження. І хочу зазначити, що норма накопичення зросла не так критично, можливо, як це сприйняли люди. В платіжках відобразилося це збільшення на 5 гривень для мешканців багатоповерхових будинків і 4 гривні для мешканців приватного сектору. Норма зросла в середньому на 22% для мешканців багатоповерхових будинків і 19% для мешканців приватного сектору. Це пов'язано з тим, що ще ж хочу раз наголосити, в зв'язку з тим, що побутових відходів люди утворюють більше, більше і більше. Тобто це у вас була планомірна така робота, що ви визначали це і не спонтанно це було прийнято рішення, так, що саме люди нарікають, що під час війни? Ні, не спонтанно. Так як наказ Мінрегіону про затвердження правил визначення норм накопичення побутових відходів говорить, що нам потрібно переглядати норми раз на 5 років. Вони затверджувалися останній раз у 2014 році. В 2021 році ми проводили протягом цілого року ці вимірювання. В 2022 році формувало це все документально, в 2022 році подали на розгляд до виконавчого комітету. Тобто і далі вже нічого не буде змінюватися, це вже стала тепер сума? Да, тепер з грудня місяця в платіжках ця сума буде сталою. Тариф рахується як для споживачів категорії населення? Є тариф, затверджений міською радою на 1 метр кубічний. Так як норма накопичення для мешканців приватного сектору і багатоповерхових будинків на місяць значно менша, ніж метр кубічний множиться на норму споживання на одну особу. В багатоповерхових будинках вона складатиме 24 гривні 97 копійок з однієї особи, і для мешканців приватного сектору 25 гривень 34 копійки з однієї особи.